Рейтинг Зеленського різко обвалився. За дослідженнями КМІСу, якби президентські вибори відбулись найближчим часом, то серед опитаних, хто визначився із вибором, за чинного гаранта проголосували б лише 19,8% виборців. Із невеликим розривом друге місце зайняв би Петро Порошенко із показником 15,7%. На третьому місці опинилась би Юлія Тимошенко. Серед респондентів, що визначились із вибором, за неї проголосували б 11,8%. Слідом за президентом обвалився рейтинг і його партії «Слуга народу». За даними того ж соцопитування, якби парламентські вибори відбулись найближчим часом, то до Ради пройшли б 7 партій. Серед опитаних, хто визначився із вибором, лідирує опозиційна платформа «За життя». Її готові підтримати 20,7%. Друге місце посідає «Європейська солідарність» із 15%. Далі йде «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», у них 12,6%. «Слуга народу» опинились аж на четвертому місці з 11,2%. Також до парламенту можуть прийти партії «Сила і честь», «Голос» та «Українська стратегія Гройсмана». Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.